Телеканал КРТ представляє. Дитячі батальйони. Люта ненависть до ворога, з яким лише кілька місяців тому разом сиділи в кафешці. Зненацька мільйони добровольців та багатотисячні мітинги. Мільйони вбитих у нещодавно мирних селищах та багатих містах. Хто винен у цих перетвореннях? Пропаганда та вплив на масову свідомість. Кожна із сторон на війні звичайно використовує однакові пламенні речі для призиву на війну або перед смертельною схваткою. Братья по оружию, побратимы, родина-мать зовет, смертельная опасность, отчизна требует. Неумирающие герои, благородный народ, проклятые захватчики, орда дикарей, священная земля и до последней капли крови. Погибнуть за светлое будущее. И люди уходят, и убивают, и погибают. В Югославии, на Шри-Ланке, во Вьетнаме, в Сирии, на Донбассе. Что это за словесные конструкции, которые ввергают наше сознание и нас самих в родоплеменные войны и заставляют цивилизованных, психически здоровых граждан обратиться к первобытным инстинктам, вдруг бросить размеренную мирскую жизнь и пойти убивать и умирать. Почему упоминание родственников в тревожном контексте, абстрактный долг перед абстрактной родиной оказывают такой нужный эффект. И ради незнакомых братьев и сестер оставляют родную мать, жену, детей и уходят убивать чужих мужей, матерей, жен, детей. Какими переключателями современные манипуляторы создают напряжение в нашем внутреннем психологическом мире, разделяя его на разные полюса? Любовь и патриотизм на одном полюсе, агрессивность и ксенофобия на другом. Сегодня в программе «Полярный мир» мы поговорим о психологии войны, манипуляциях, общественным сознанием, причинах, результатах и последствиях с нашими участниками. У нас в гостях Валерій Бебек, психолог, доктор політичних наук, професор. А також Галина Пилягіна, доктор медичних наук, професор і завідуюча кафедрою психіатрії, психотерапії і медичної психології Національної медичної академії післядипломної освіти. Василь Вовк, експерт з безпеки. І Володимир Шевченко, доктор філософських наук, кандидат медичних наук. Це програма «Полярний мир». З вами Оксана Вітер і Володимир Рубан. І наша тема сьогодні, як вже сказав Володимир, пропаганда та маніпуляція свідомістю, вплив на хід історії. Промова дівчинки чи білий порошок як привід чи виправдання для тисяч смертей. Як починаються сучасні війни? Зараз ми про це і подивимось. Промова 15-річної Наїри з Кувейту перед Конгресом США у 1990 році стала одним з приводів вторгнення США до Іраку. Дівчина розповіла, як озброєні іракські солдати увірвалися в лікарню, викинули з інкубаторів новонароджених дітей і залишили їх помирати на холодній підлозі. Показання Наїри багато разів цитувалися сенаторами і президентом США Джорджем Бушем, сприяли зростанню підтримки Кувейту у війні проти Іраку. У 1992 році, після інтервенції США в Ірак, з'ясувалося, що Наїра є дочкою кувейтського посла в Сполучених Штатах Сауда Нассессера Ас-Сауд Ас-Сабаха. Свідчення ж дівчини були вигадані американським піар-агентством Hill & Knowlton, найнятим урядом Кувейту. Пробірку з білою речовиною використав для обґрунтування початку бойових дій проти Іраку держсекретар США Колін Пауэлл. 5 лютого 2003 року він показав порошок, виступаючи у Раді безпеки ООН. Пробірка мала стати доказом виробництва зброї масового знищення в Іраку. За місяць після цього, у березні, президент США Джордж Буш розпорядився ввести війська до Іраку для того, щоб повалити президента країни Саддама Хусейна. Вашингтон звинувачував Хусейна у виробництві зброї масового ураження і зв'язках з Аль-Каїдою. Пане Володимир, скажіть, будь ласка, от таке загальне запитання – маніпуляція масовою свідомістю. Взагалі, як це можливо? На яких властивостях психіки ґрунтується? Знаете, в одной аудитории, очень авторитетной, очень большой, я когда-то начал с того, что сказал о том, что человек никогда не убивает себе подобного.
Это вызвало, конечно, колоссальный шквал. Сказали, что ты говоришь вообще. Ты, наверное, там повредился умом, значит, потому что вся история человечества свидетельствует о том, что люди только этими занимались, причем в качестве одной из приоритетных своих видов деятельности. Ну, я тогда говорю, что дело в том, что у нас внутри, это еще Кант об этом говорил, о том, что я удивляюсь звездному небу и внутреннему закону, который у нас внутри нас, существует блок на убийство себе подобного. И для того, чтобы заняться любимым делом человечества, убивать друг друга, нужно этот блок как-то обойти. Для того, чтобы обойти этот блок, создано огромное количество, сейчас мы об этом поговорим детально, огромное количество технологий, которые мы называем сейчас манипулятивные технологии или технологии манипуляции сознанием. Но прежде чем коснуться вот этой вот узкой темы, я бы хотел, с вашего позволения, сказать такую общую вещь, которую свое глубокое убеждение высказать о том, что как вообще наша психика построена. Наша психика построена так, что весь наш внутренний мир и внешний мир, который мы воспринимаем, на самом деле на 100% зависит от способа его описания. То есть там нету ничего, я на этом настаиваю, всегда могу это доказать. Он на 100% зависит от способа описания. То есть найти объективную какую-то составляющую в этом невозможно. Мы видим мир, исходя из тех базовых посылок, которые заложены в основу наших мировоззрений или рассуждений. Есть огромное количество людей, которые противоположную посылку, у них будет мир прямо противоположный. Доказать, какой из них более реальный в психологической реальности, невозможно. По сути говоря, все наши мысли, все наши идеи, все наши, так сказать, поступки, которые выходят из нашего богатого и хрупкого мира, они манипулятивны. Человек сталкивается с манипуляцией своим сознанием, когда он рождается. Как говорил профессор Почепцов когда-то, сказал, что мы рождаемся в образах, живем в образах, умираем ради образов. И вот вы это, говорите, я думаю, о среднем человеке Земли. Кто объект манипуляции вот в вашем срезе? Независимо от религии и места. Независимо. В Индии, независимо. Украине, это в Америке. Человеческая психика построена на образах. Мы живем в образах, которые на самом деле объективной характеристики их дать невозможно. В зависимости от того, что мы положили в основу. Если мы положили в основу, например, религиозную какую-то доктрину, мы будем описывать мир с этой точки зрения, встречаться с противоположной какой-то религиозной доктриной. Если мы прагматист, прагматики, мы построим другое мировоззрение. И найти, если мы на две линии фронта, линия фронта с двух сторон, две противоборствующие стороны, которые одинаково эффективно, с одинаковыми аргументами, очень логичными, огромным количеством фактов, описывают одну и ту же реальность прямо противоположным образом. И доказать им, что эта реальность не такая, практически невозможно. Пані Галино, от у сюжеті ми бачили, що була використана навіть дитина для маніпуляції свідомістю. Наскільки легше маніпулювати дитячою свідомістю, от на ваш погляд? Чи навпаки, може, складніше? Які взагалі особливості? Якщо говорити о дітях або о підростках, вполне можливо, що вот девушка Наира плакала очень искренне. Запросто можно было ее подвести к такому состоянию. Еще достаточно эмоциональная девушка, доказать, подвести. И запросто с нею действительно она даже не понимала, что ее заставляют фактически продуцировать то состояние. Это эмоции, так? Вполне возможно. На прошлой передаче мы разбирали гражданскую войну, вооруженный конфликт на Шри-Ланке. Организация «Тигров Тамилы-Лама» содержала 14 тысяч человек, бойцов. И среди этих партизан 60% были подростки, 14-18 лет, и женщины, 60%. Мы знаем о случаях массовых, случаях в Афганистане, где с 12 лет парень уже должен быть мужчиной, должен уметь стрелять. Мы знаем о таких случаях в Африке. Дети войны, так называемые, и с сложной, сломанной психологией, которым строят массово центры реабилитации в той же Уганде, в Судане. А можно на Украине построить, вот в случае военного конфликта, такие массовые батальоны детские и женские? Я не могу вам так ответить. Знаете, как реальность условного наклонения не имеет. Если кто-то, не дай бог, задастся такой целью, наверное, если кто-то, повторяю,
Не дай бог, чтобы это было, потому что, ну, в конце концов, женщины служат в армии, и женщин становится все больше в армии, поэтому как раз сам факт того, что, ну, наверняка, вот, пан генерал не скажет о том, что Василий Васильевич скажет, это все равно женщина служит иначе, чем мужчина, не значит, что хуже. Ну, Василий Васильевич, по-другому. У вас есть шанс подвергнуться критике всех женщин Украины? Ну, непроста дівчинка, нам сказав коментатор, так? Дочка дипломата проживає, дипломати, мабуть, вона з Сполучених Штатів Америки. Хто займається маніпуляцією? Перший суб'єкт. Це умовно називаємо в кожній країні по-іншому Міністерство інформполітики, інформаційної політики. Другий суб'єкт – це спецслужби. Оце дует, який цим займається. Там, звичайно, є допоміжні органи, допоміжні особи тощо. Я хотів би задати питання, щоб ми відповіли на ті питання, які в нас повисли. А якби то, що сказала дівчина, дійсно було правдою. Нам сказали, що це була така акція, що працювали піар-компанії, спецслужби з піар-компаніями, зразу давайте уточнимо. Якби то була правда, це б мало якесь значення? Звичайно. Звичайно, б не мало. Значить, війна мала б початися, от використати, щоб використали. Але інше питання, що говорити правду чи маніпулювати? А якщо казати правду, це не маніпуляція? Вроді не складається слова «правда» і «маніпуляція». А якщо дівчина сказала правду, дійсно, солдати там знущалися, я навіть не хочу повторювати, що вони робили, а ви виключаєте це? Я не виключаю. Що дійсно вбивали, знущалися і так далі. Тому я би не сказав, що маніпуляція рознь. Маніпуляція використовується для якоїсь мети. В даному випадку мета – початок війни. Отримання ліцензії на вбивство – це десь простою мовою те, що ви говорили. Каже собі подобних. Ну, людина ж, я не мисливець, але багато мисливців, мабуть, серед нас є. Людина вбиває собі подобних животних. Але то звірі. То звірі. А чоловік чоловіку теж звір. Да? Дивіться, яка ситуація. І для того, щоб цього звіря розбудити, потрібна маніпуляція. Або дитина плаче, заявляє про те, що дивіться, що твориться. Бивайте цих іракців. Вони вбили маленьких, ще немовлят, а то ще й зародишів. Так чи ні? Вона не каже прямо ці слова, але з цього виходить. А ми кажемо про інші. Ви запитали у пані Галини, чи можливі дитячі батальйони? Так, можливі. Вона не захотіла прямо відповісти, але вона сказала, що я не виключаю цього. Так можливі. Чи можливі жіночі батальйони, ми говорили про жінок. А ви це знаєте, Володимире, ми з вами працювали, яка була позиція щодо визволення наших заручників на території ДНР і ЛНР. Була пропозиція одна, яка розглядалась на самому високому рівні, одягнути жінок, матерів, сестер, все в біле, і по полю пустити для визволення. Може, не та ситуація, але я про те, якщо можна так пустити, то можна цих матерів пустити, як ті загранзаслони, для того, щоб десь на відчуттях супротивника зіграти. Ну, не хотілося б казати, у нас все життя в Україні, тим паче ми маємо це визнати, десь маніпуляції більші, менші, правдиві, неправдиві маніпуляції. Валерій Михайлович. Ну, я хотів би якраз підтримати колегу і розвинути цю ідею, значить, яка обговорювалася, ви кажете, на високому рівні. І тут, розумієте, це питання, те, що пані Галина підняла, значить, ну, підліткові ці от моменти, вони дійсно дуже серйозні. І історичний досвід свідчить про те, що дуже часто якраз дітей, у яких ще мало практичного досвіду, недостатньо критичне мислення. Діти, вони взагалі досить жорстокі бувають, навіть і по відношенню, значить, до неповносправних там, і так далі. Ми бачимо, що ця жорстокість, вона є. От, так, давайте згадаємо ще Камбоджу. Коли кхмери, оті червоні, які вирізали третину населення, там же в основному були оті підлітки, що ви говорили, там, по 14-15 років. Давайте візьмемо китайський досвід. Хунвельбіни – це були хто? Коли професорів приходили, виганяли з кафедр, хто? Підлітки.
Тобто політики маніпулюють і використовують тих дітей, які не можуть ще оцінити ситуацію. Вони їх накручують, грубо кажучи, ну, різними технологіями. І тут якраз всі психотехнології, вони будуються на двох, значить, рівнях. Колега правильно сказав, значить, отой блокіратор, який у нас тут. Не вбий собі подібного. У психології один механізм. Є ми і вони. І спочатку треба оце от ми. Ми гарні, ми правильні, ми там все. А вони, от вони такі злі. І то, а потім вже включається пропаганда. І пропаганда включається на трьох рівнях. Все по Фрейду. Свідоме, підсвідоме, безсвідоме. Правильно? Все. І от коли ми говоримо на рівні значить, безсвідомого, то це психогенетика. Яку досліджують вчені, книжки написані і так далі. І коли пропагандистські ці інформаційні технології діють на цей рівень, то це просто жах за своє життя. Справа тут про те, що от ви говорили, у механізмах маніпуляції. Чому людей, по суті, примушують вбивати інших людей? Заради чого? Тому що він в іншу церкву ходить, що іншою мовою говорять, що він не таку зачіску собі зробив. Розумієте? То різні ж жахливі приклади ми знаємо. І насправді, безумовно, що для нас, от, ну, як для викладачів, для науковців, постає питання виховання нації в плані поваги до інших, поваги до іншої культури, іншої національності, поваги до старших. І коли оцій поваги немає, значить, от тоді і бар'єрів немає, розумієте? І тоді включається механізм, дійсно, вбий, значить, і зроби щось таке погано, зруйнуй. От, і з цим треба боротися, і насамперед, я так думаю, що тільки через виховання діяти. Ми ще повернемося до інструменту защити, образування, воспитання. Василь Васильович, по пробірці. Трамп сказав, що ця пробірка стоїла Америці... $7 трлн и миллионы жизней. Причем он так подчеркнул, что он считает убитых с обеих сторон. Зачем им вот такое оправдание? Вам надо такое оправдание для того, что, как военному человеку, вот, чтобы пойти на войну? Ну, якщо дійсно військовій людині, і, скажімо, не в образу сьогоднішніх військових, там дуже багато є патріотів, дійсно офіцерів, дійсно тих, хто знає, що таке честь офіцера і слово офіцера, але той формат, я зараз ні про що, ні про Радянський Союз, ні про червоні прапори, ні про фашизм, той формат, він був більш вихований, більш дисциплінований, може, та й погано, що більш дисциплінований. Сказав, єсть... шагом марш вперед, по машинам, в ружьо і все. Зараз якби ми що бачимо? Ми бачимо багато випадків, коли демократія, да? Коли кажуть, а мій син не піде воювати, хай от президента син сходить на війну, хай прем'єр-міністра діти підуть, а мій не піде, не пущу, нічого ви мені не зробите. І ми знаємо, що цієї дисципліни вже, от того маніпуляції вже не проходить, як вона проходила раніше. Але щодо ситуації в Сполучених Штатах Америки, щодо пробірки. Невідомо, що той пробірці було, чи може то якийсь вихідний там матеріал з кабінету, Клінтона, може матеріал, тому що білий порошок. Да. Але суть чому? Для чого дійсно оправдовуватися? Гітлер не оправдовувався. Ну, почему? Подожгли ж там Рейхстаг. Ну, це приклад був, і в Польщі ми знаємо провокація, якби то провокація. Напад на радіостанцію, так, звичайно. В польській формі. Так, я про це і кажу. То якби то привід навіть не для того, щоб виправдати, а для себе навіть. Ну, як я так піду? Доповнити теж. Ні, я ще буквально одну хвилинку. Тому ми всі розуміємо, що все тайне становиться явним з часом. І всі знають, що от коли дівчинка виступила, всі повірили, всі пішли, всі ну, злі і хочуть іракців наказати. Як наказують на війні? Вбивають. Так чи ні? А що буде через рік-два, вже встановили, що, говоряться, дівчинка непроста, що не приїхала вона просто так з Кувейта на перекладних гоп-стопом, що вона там жила, що в неї батько непростий і... можу вам сказати, що явно співробітничав з спецслужбами Сполучених Штатів Америки, про що я кажу. І що не все те, що вона говорила, можливо, вона в це сама вірила і плак, чи її був дійсно від душі, якщо він такий буває. Але
то буде потім. На сьогодні ми заявили, ми показали, ми налаштували своїх вояків, ми виправдали те, що ми зробили додатковий призов мобілізацію, а далі як буде. Тобі ж в будь-якому із цих фактів, коли маніпуляція йде для початку війни, для початку при видачі ліцензії на вбивство, як ми кажемо, зрозуміло, що вона є маніпуляцією. Чи правда з брехнею там сходиться, чи не сходиться, то вже інша справа. Хотела бы добавить, и вот то, о чем говорил Валерий Михайлович, это вопрос заключается просто в следующем. Это манипуляции коллективным сознанием, потому что реально, принципиально важно, ну вот я бы говорила сейчас не по фрейдовские моменты, а скорее иначе. Можно говорить об эмоциональном мозге, можно говорить о, ну, таком, есть такое деление, да, условное, очень прогностическом или мышлении, скажем так, а есть опыт, стереотипы, да, вот как должно поступать. И легче всего действовать на эмоции, потому что легче всего вызвать либо страх. Вот этим, вот этой пробирочкой можно убить сейчас миллион. Да? Все, страх запущен. То есть нам можно, надо визуализация такая для убедительности. Можно образ дать, но обязательно либо испугать, либо разозлить. И потом, если вы видите, очень же легко, дети — это всегда, ну, такой беспроигрышный вариант для любого нормального взрослого. Беспроигрышный. То есть это всегда вызовет какую-то как минимум злость или как минимум ситуацию. Но то, что вообще сейчас происходит, и, собственно, это касается не только войны, а вообще происходит сейчас, к сожалению, ситуация, когда действие на вот эту эмоциональную составляющую людей, их действительно лучше держать, к сожалению, в таком тревожно-разозленном состоянии, когда можно вот этими эмоциями манипулировать туда или сюда. Это делается повсеместно. Это, ну, послушайте наши замечательные центральные каналы. Вы послушайте, с какой интонацией говорят очень часто ведущие. Нагнетающие интонации говорят ведущие. Это же слушают еще раз. Заказ ли это? Традиция ли сейчас возникшая такая? Темп речи, необъяснение, попытка потом... Главное — манипулирование информацией, потому что действительно человек, вот то, о чем мы говорили, допустим, до передачи об избыточном образовании Советского Союза, человеку что давали? Главное – возможность видеть альтернативы и выбирать. И сомневаться. А здесь не, или наоборот, да, советская, наоборот, идеологическая какая-то, да, идея, и делаем так, как сказали. Но в любом случае у человека были какие-то возможности. Когда апеллируют к эмоциональному мозгу, у человека возможностей, то есть выключается вообще идея прогноза или опыта. Человек реагирует эмоционально. Это быстрая реакция. И возбудить ее очень легко. А если она нагнетается в достаточно большом коллективе, ну, например, массы, да, вот как у нас сейчас, опять-таки, ждут коллективный иммунитет, да, вот точно так же. Нагнетается коллективное, вот какое-то коллективное ощущение, как это, детей, это и наших детей, это и их детей, все, и дальше уже никто ни о чем не думает. Развиток идеи уже в эмоциональной прогрессии. Это повод, но повод, судя по всему, тут тоже манипуляция, потому что, ну уж если говорить, сори, я не политик, но тем не менее, если говорить, скорее всего, это выборная. Америка – выборная страна. Любая выборная страна должна думать о том, как себя потом, как рассказать, почему мы это сделали. Владимир Александрович, Василий Васильевич начал вспоминать историю, как начинались войны. Смотрите, какая тенденция. Вьетнамская война началась со второй атаки на корабли, которые находились возле Вьетнама. То это и стало причиной, по которой Америка вошла в войну и приняла решение бомбить. Смотрите, раньше проще относилось, а теперь уже надо выдумывать какие-то информационно-психологические операции. Почему не военную какую-то подтянуть? Ты мне на ногу наступил, вот тебе ответ. Почему надо такие сложности? Мы прогрессируем? Это общество требует теперь, вот обманывайте нас. Вот эмоциональная наша составляющая, это лечится возрастом, нет?
мы когда... Раньше было проще. Раньше было проще. Все совершенствуется. Теперь нужно целую строить пирамиду манипулятивных технологий для того, чтобы доказать и оправдать свои действия. Вот как раз по поводу вашей дискуссии с коллегой о том, что нуждался ли Гитлер в каких-то манипулятивных подходах, провокационных, для того, чтобы реализовывать свои планы. Да, конечно, не нуждался. Любой план нуждается в подготовке соответствующей манипулятивной. Но ему не надо было делать какую-то частности, какие-то там поджоги, хотя был Рейхстаг, но он не очень, так сказать, существенно. Самое главное, манипуляцию Гитлер сделал с самого начала. Он и поменял немецкий исторический миф. А ведь исторический миф – это самая базовая манипуляция, которая сначала делается с народом для того, чтобы расчеловечить потенциального базовый противника. Это базовый миф. Государство не может без исторического мифа развиваться. И если ему его поменять, то можно 100% вычислить, чем это закончится. Вот то, что произошло в Украине. Чи хочете ви тотальної війни, чи хочете ви її, якщо треба, тотальніше і радикальніше, ніж ми її собі можемо сьогодні уявити? Ось вона пропаганда війни, ось вона маніпуляція свідомістю. Її засновником вважається Пауль Йозеф Геббельс. Він був рейхсканцлером Німеччини і тільки одну добу, після чого разом з дружиною та шістьма дітьми пішов у інший світ. Гітлер призначив Пауля Йозефа Геббельса гауляйтером Берліну у 1926 році. А начальником управління пропаганди Націонал-соціалістичної партії Німеччини Геббельс став ще за 4 роки. Сконцентрував же всі важелі пропаганди Німеччини у власних руках Пауль Йозеф Геббельс у 1933-му. Рейхміністр пропаганди і президент Імперської палати культури. 12 років Геббельс керував пресою, радіо та кіно. Ідеї націонал-соціалізму просував через поєднання демагогічної риторики, вмілої постановки масових заходів та використання сучасної техніки, кіно та радіо. У ході антисемітської пропаганди і таких акцій, як листопадовий погром 1938 року, він ідеологічно підготував депортацію і знищення євреїв і став ідейним натхненником Голокосту. Основні принципи пропаганди за Геббельсом – масштаб, простота, концентрація та повна відсутність правди. Саме брехня, за його твердженням, дозволяє видозмінювати свідомість натовпу. Його промова про тотальну війну у Берлінському палаці спорту у лютому 1943 року є наочним прикладом маніпуляції масовою свідомістю. 18 лютого 1943 року. На той час німецька армія і її союзники зазнали важких уражень на фронтах війни. Оточено і розгромлено угруповання Вермахту під Сталінградом. В Африці ведуться важкі бої з арміями союзників. Сто дев'ять хвилин. На балюстраді вивішений транспарант з гаслом «Тотальна війна. Найкоротша війна». Рефреном повторюється запитання «Англійці заявляють, я питаю вас в восьме, я питаю вас в дев'яте, я питаю вас в десяте і в останнє». У промові містилося і знамените четверте питання. Чи хочете ви тотальної війни? Чи хочете ви її, якщо треба, тотальніше і радикальніше, ніж ми її собі можемо сьогодні уявити? Пробудися, народе, і нехай гряне буря. 30 квітня 1945 року, після самогубства Гітлера, відповідно до політичного заповіту фюрера, Геббельс змінив його на посту рейхсканцлера Німеччини. Пробувши на посаді один день, він наклав на себе руки разом з дружиною, яка попередньо отруїла 6 своїх дітей. Ім'я Геббельса стало прозивним. Його досі пов'язують з цинічною, безсоромною пропагандою. Чи діє зараз от такі діють принципи пропаганди за Геббельсом? Геббельс был, безусловно, талантливый пропагандист и нашел очень много различных приемов, которые действуют сегодня, они развиваются все больше и больше, потом вкладывал в науку, если так взять чистую науку, просто очень серьезный, но нельзя его переоценивать. Почему ее эффективность была пропаганды Геббельса? Да потому что он опирался на уже существующий исторический миф, который был сформирован Гитлером, да? О том, что он создал расовую теорию, создал иерархию наций, как он себя видел, вот на этой пирамиде поставил высшую расу, арийскую, немецкую, и создал всех остальных. Если там были расы, которые подлежали уничтожению, расы, которые подлежали там, превращению в рабов, и сверху должна стоять это. И вот достаточно одной единственного манипулятивного мифа исторического для того, чтобы можно было просчитать всю поведение системы в целом. Вот когда в Украине поменяли исторический миф в 90-м году,
или в 88-90 году и заменили, так сказать, исторический миф существующий это, то можно с вероятностью было еще тогда, и мы тогда в свое время это сделали, да, все это рассчитали, просчитали, сейчас это все вылазит, что о том, что на самом деле, значит, тогда возникает вероятный противник, расчеловечение и так дальше, потому что когда какой у нас был исторический миф? О том, что Киевская Русь – это была колыбель трех братних народов, да, Россия, Украина, Белоруссия, да, все это нам с детства в школе рассказывали. Когда поменялись исторические мифы, замена одного базового постулата, она привела к тем последствиям, которые мы имеем сегодня. И можно и в экономике, и в политике, и так дальше. Исторический миф – это главное. Достаточно поменяйте в любого народа исторический миф, вы просчитаете конечную точку его движения через 10, 15, 20 лет. Так закінчить, будь ласка, я з вашого дозволу питання в унісон. А історичний міф в Росії який? Історичний міф Росії – це імперська велич нації. Русський мір. А він помінявся з часів? От ви сказали, з наукової точки зору, я це сприймаю, Україна поміняла, ну, ставши незалежною, поміняла історичний міф. Так? Так. До цього міфу взагалі України не було. Правильно я розумію? Ні, був... Вона була в складова Радянського Союзу. Історичний міф навчили в школі, вас чому ну, вчили. Не у СССР, так, це міф був. Це був міф Радянського Союзу, складовою якої була Україна. На сьогодні ви правильно визначили, який історичний міф на сьогодні в Україні. Міф – це непогане слово в даному випадку. Ну, я правильно це розумію? Наукове слово. Наукове слово. Який історичний міф на сьогодні в Росії і який був в Радянському Союзі? Такий і залишився, я правильно розумію? Ні, міф історичний Радянського Союзу був трошки інший. Я взагалі, якщо брати взагалі Росію як історичну націю, як імперію, в неї міф завжди був однаковий. Да? Тобто він спирається на ментальність. Тобто історичний міф – це велич Російської імперії. Вона не може існувати без цього історичного міфу. Одним словом, імперія, історичний міф. Ні, імперія, так. Да. Це треба розуміти. До цього треба ставитися абсолютно адекватно. Ми бачимо, що до цього всі... Що, думаєте, Лукашенко не знає, що таке історичний міф Росії? А Назарбаєв не знає, а всі інші знають. Всі інші розуміють видаючися прекрасно. Видаючися великі і трагічні приміри маніпуляцій. Та от як ми почали так з Геббельса, це звичайно трагічний, надзвичайно трагічний. Якщо можна, я продовжу теж на розвиток цієї теми і те, що колеги підняли. На чому ґрунтувався базовий міф Російської імперії? Самодержавія, православ'я, народ. Що поміняли зараз? Нічого. Неоміф. Значить, тому що вже царя нема, але є вічний президент. От зараз вони обговорюють, щоб поміняти конституцію, що Путіна можна вічно переобирати. До речі, я вам доповню вас, що в Сполучених Штатах абсолютно ідентичний історичний міф. Абсолютно ідентичний Росії. А США – імперія. Імперія США. В неї історичний міф взагалі записаний. Ну, я працював з відповідних органів, ми вивчали стратегії національних безпеки всіх країн і порівнювали, щоб Україні взяти найкраще. В Америці написано що основна мета Америки – це світове домінування. Так. Панування. Да? Тобто, і нав'язування американських цінностей. Американських цінностей бачення, хоча, так. Ну як от афганцю нав'язати американські цінності. Тільки вбивством, тільки силою, тільки зброєю і так далі. Тобто ніяких інших. І в Геббельсом в США працює Голлівуд, я додав би вам. Серйозно? Повернуся до цього, що саме найбільша маніпуляція, яку здійснюють там на світовій арені, це створення. Це конкуренція між історичними міфами так. І їх заміна. От ви, заміняючи історичні міфи або їх вивчаєте, можете зробити прогноз розвитку ситуації. Але наш міф найкращий, ми переможемо. Вопрос йде о тому, що просто маніпуляції все время міняються, тому що ми ж залежимо друг від друга. Да? Це перше. Второе. Ви хочете сказати, що професія психолога буде востребована ще довго? Всегда. А з учетом того, що вот як описують філософи, в тому числі, що религиозная, где-то в 17-18 веке считается, что вот то, что я читала о том, что одним из самых атеистичных веков был 19 век как раз. А вот сейчас век психологии и дальше в каком смысле? Потому что кто-то должен руководить, кто-то должен подавать какой-то пример. Вот эта манипуляция примером, она у человека должна быть всегда. Есть у нас выходы? Нету.
Это объясню почему, да? Потому что есть такая фраза, она немножко такая эпатажная, о том, что если вы думаете, что вами никто не манипулирует, то есть не управляет, значит просто вы находитесь в руках профессионалов. Тем более, то есть манипуляция — это синоним управления. Чем дальше будет двигаться общество по пути нашего развития, это диджитализация, по тотальный контроль, естественно, методы управления. Управление будет осуществляться в основном через сознание человека, а в основном через подсознание. Переміщуємося у 90-ті роки. Зовсім нещодавно однією з причин геноциду стали журналісти. Це дуже важко повірити, такого геноциду справжнього, але так і є. Їх називали дикторами зло. Вони називали цілий народ тарганами та закликали влаштувати для них пекло. Як пропаганда на радіо допомогла здійснити геноцид у Руанді? Давайте подивимось. Найшвидшим геноцидом новітньої історії називають масові вбивства у Руанді. Навесні 1994 року тут загинули від 500 тисяч до мільйона людей. Представники народу Хуту нападали на тутсі. Винними у геноциді визнали і журналістів та ведучих радіо «Тисячі пагорбів». Вільне радіо «Тисячі пагорбів» існувало трішки більше року. Саме там, де воно віщало, і було більше всього загиблих. Радіо закликало вбивати та насилувати тутсі. Ось цитати дикторів радіо «Тисячі пагорбів», розшифровані журналом «Esquire». Тутсі диктори зневажливо називають тарганами. Займеться той день, коли не залишиться більше тарганів на землі Руанди. Слово «таргани» буде забуто назавжди. Так що добре охороняйте ваш окоп, щоб жоден тарган в нього не проліз. Куріть ваше зілля і покажіть їм, що таке пекло. До 1994 року близько 20% 7-мільйонного населення Руанди становили тутсі. Після геноциду їх залишилося 300 тисяч. Якщо 100 тисяч молодих людей встануть під рушницю, ми вб'ємо і знищимо їх усіх. У нас це вийде, тому що вони всі належать до однієї етнічної групи. Треба подивитися на статуру і зовнішній вигляд людини. Якщо ви бачите маленький ніс, зламайте його. Багато журналістів і ведучих радіо засудили до довгих тюремних термінів. Пані Галино, як от в мене просто в голові не вкладається, як просто звичайні журналісти могли закликати до знищення людей? О, пані Оксана, ви, мабуть, зараз кажете про таких благосних, дуже таких освічених журналістів, так, там CNN або 1+1, або КРТ, не будемо, да, каналів. Ні, це ж інша країна, по-перше. А потім ви дивіться, що вони кажуть. Це люди, які... Етнічні проблеми у Африці, ну, або це, що є скінхеди, або така, ну, скажімо, племенна ненавість якась, вона підіграється, вона є не тільки в Африці, а в Африці це відомо, тому що вона є. Да? Бо за ознакою, расовою ознакою, або племенною ознакою, це може бути або дійсно релігійною ознакою, це може бути дуже, ну, важливим таким наслідком, коли знову буде, ну, я показую на ваш екран, тобто буде, коли буде така підігріватися агресія. Але людина, це така, ну, я так вважаю, що це принцип позитивного обратного зв'язку, да, положительної обратної зв'язі, коли починається петля раскручиваться, и эмоциональная в том числе. И люди вводят себя, причем, обратите внимание, фраза «курить свое зилье и вбывайте». То есть, на самом деле, не факт, что это были не люди, находящиеся в состоянии наркотического опьянения, который еще был, длился очень-очень долго. Так еще и закликали до цього? А саме до них був заклик, то наважитесь, так? Так. Ну, то або до да, тобто, ідея, ну, тобто, чи звичайні це журналісти, ну, так, трохи дивно. А потім вбити півмільйона людей, ну, за один день не можна. Тобто, ніхто не втрутився. Такий... Так, так, там не втрутилося ані уряд, так, ані миротворчий контингент. Точно так, як і хмери, да, у Камбоджі. Ніхто ж не втрутився. Ні, Бельгія, ні Франція не втрутилися. Не втрутились. Давайте все-таки повернемося до статистики. Ви зараз сказали дуже таку річ. Я не вираховував і зараз порахував. За 100 днів 1 мільйон вбитий. Це в день скільки виходить? 10 тисяч? 10 тисяч. Можливо таке? Точна статистика на сьогоднішній день, як на всіх війнах, 500
1 000 000. Есть 750, 800 тысяч доказано. 5 тысяч в день візьмемо по мінімуму. Для мене це видається, що тут не тільки вбивства були, а було щось інше. Це по-перше. По-друге, ви розумієте ситуацію? Ми ж завжди... На это убийство работала вся военная машина Руанды. Можно отправить колодязи и так далее. То есть по-разному можно діяти, безумовно. Это не только просто стрелять. Ну, мабуть, все-таки там діяли відповідні військові формування, які просто нищили тотально, повально людей. І ми ж знаємо, що там попали і представники тієї, того етносу, який заявив на своє на свою владу в Руанді. Тобто там без розбору по великому рахунку вбивали людей. Якщо ти попав в ту толпу, то, вибачайте, теж загинеш. Более того, не случайно даже они гибли, а некоторых и руководящие кадры, их называли предателями, и они, несмотря на то, что относились к другому или третьему народу, они тоже подпадали под раздачу. Единственная война, где экспортировали странное оружие, мечи. Мачете. А, мачете, мачете. Ви кажете про те, що були етноси не розбирали. Якщо ти займаєш якусь позицію адекватну, що давайте не вбивати, давайте розбиратися, давайте говорити, давайте вирішувати, кому тут керувати в країні, якому етносу. Хоча я би не говорив про міжетнічний конфлікт. Одна мова, одна релігія, одні звички. Ну, в когось більше ніс, в кого менше ніс. Це, мабуть, вже... В Африці це не зовсім так. Да, там я теж думаю. Реально одна мова, там, одна релігія. Там, але... Ну, все, я не менше, воно не виправдовує ті вбивства так, масові, так, безумовно. Тому ми говоримо про те, що це не просто конфлікт, це було масове вбивство, яке було організовано, вибачте за тавтологію, воєнною організацією з використанням воєнних сил. Так точно. И полицейских, да, и всех военных. До манипуляции. А можно, так, прошу прощения, я договорю просто, если опять про журналистов, ну так. Это известно, ну скажем, синдром Вертера, это известный синдром, который известен еще с 19 века, то есть прочитанная книжка Гёте с самоубийством в конце молодого героя вызвала кластерные самоубийства по Европе. В несколько лет. Если вы помните, это была жуткая ситуация, после которой, слава богу, перестали показывать такие в прайм-тайм такие вещи, когда, сейчас не вспомню какой год, 97-й год, когда в Балашихе девушки спрыгнули с крыши с суицидальной целью, и дальше раскручивалось, то есть это показывали дней 5 в прайм-тайм, время тогда еще была программа. Да, нас всех готовили к тому, что это будет еще раз, завтра. И дальше, да, дальше 7-8 городов в Украине, это была статистика, повторились такие. То есть, о чем идет речь? К сожалению, когда вот я общаюсь с журналистами, я все время им говорю, что надо все-таки быть достаточно корректным и осторожным в таких вещах, потому что огульные любые слова и вот эта погоня за клубничкой, к сожалению, коллеги, но иногда журналисты этим грешат, в том числе ради, может быть, в конкретно этой ситуации, скорее всего, говорить такое, это точно, ну, у меня, моя идея, что это касается разрешенного властью. Ну, невозможно, чтобы сам так, журналист вещай, такие вещи вещай. Говорил. Это не идея, это... Но иногда... Это подтверждено. Да, это да. Подтверждено, так. А в завершение программы хотел бы к Владимиру Александровичу обратиться. Надо ли нам защищаться, насколько я понимаю, что человек требует, чтобы ему давали эту информацию, и человек ленивый, он не требует изучения этой информации. Он требует, давайте мне готовую информацию, я готов вам доверять. Как мы будем дальше знаете, жить следующие 2 миллиона лет? Homo sapiens или человек разумный. В зависимости от того, на какой посылке мы стоим, то с одной из них, которая, кстати, мне ближе, я очень сомневаюсь в том, что люди относятся к виду человеку разумному. Нравственный закон. Потому что нравственный закон не имеет ни национальности, ни классовой принадлежности, ни государственной принадлежности. И если человек способен, если его хватит, каждого из нас вот существовать в этом нравственном законе, я думаю, что действительно шанс будет. Значит, зокрема, и через масс-медиа, и через виховні школа, сім'я,
Питання те ж саме. Це вже хто це має зробити? Ми з вами. О, ну, це я, саме. Ви, значить... Ну, Василь Васильович, цивілізаційний вопрос. Ну, нічого, ми справимося, ми розумні. Сейчас праздник, 9 мая. Почему идет страшная война вокруг него? То есть рубка идет страшная идеологическая, да, то есть она непримиримая, разделила Украину непримиримо. Да почему? Да потому что то, о чем я говорил в самом начале, да потому что те, которые празднуют этот праздник победу, они сторонники первого исторического мифа, который мы были 30 лет тому назад, а вторые, второго исторического мифа, и никакого компромисса между ними достичь невозможно. Как не поддаваться манипуляции? Как критично оценивать фейки? Как берегти детей от влияния пропаганды? Манипуляция сознания. В современном многополярном мире имеет четкий социально-политический контекст. А мастерство манипулятора используется для скрытого внедрения в вашу психику целей, желаний, намерений, отношений или установок, не совпадающих с теми, которые имеются у вас в данный момент. Приватизация СМИ, частное вещание и дальнейшая активная разработка средств манипуляции сознанием и поведением человека ставят эту проблему на уровень национальной безопасности государств. Манипуляции – это атака на ваше слабое место. Чтобы противостоять обману, нужно быть всесторонне развитой личностью с критическим мышлением. Не принимайте навязываемую манипулятором его картину мира. Не позволяйте вас торопить с выводами. Учитесь действовать не исходя из чьих-либо привычек, традиций, а исходя из собственных суждений. Учитесь сами, учите детей и живите в мире. Мы дякуем нашим гостям. З вами была программа «Полярный мир». Это были Оксана Вітер и Володимир Рубан. До встречи. До встречи.